Ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». Я Руслан Коцаба, і в цій годині зі мною в студії політологи Володимир Воля та Петро Олещук. Доброго вечора, і найближчим часом говоримо про таке. Верховна Рада схвалила закон про повну середню освіту. Росія вимагає реакції від Ради Європи на заборону російськомовної реклами в Україні. Як в Україні боротимуться з дезінформацією? Президент Володимир Зеленський відкликав законопроект про децентралізацію. Таке рішення він ухвалив після зустрічі з фракцією «Слуга народу». Внесення змін до Конституції щодо децентралізації вимагає детального обговорення і консультацій. Йдеться на сайті Офісу Президента. Раніше посольства Німеччини та Канади розкритикували законопроект. Мовляв, ця реформа не зміцнює права місцевих громад. І, власне, на початку обговорення я хотів би нагадати і нашим глядачам, що більшість оцих звернень якраз наших так званих закордонних кураторів були в тому, що під маркою децентралізації, власне, йде узурпація влади, і, по суті, ми з парламентсько-президентської стаємо чисто президентською, жорсткою, такою виконавчою вертикалі, яка контролюється повністю президентом України. Це на добре на період реформ, чи це погано? Ну, я б не сказав, що ця модель, яку пропонував президент, перетворювала Україну на президентську республіку. Насправді, там до президентської республіки далеко. Але якщо говорити про зміст законопроекту, то там дуже багато еклектики. Коли мене запитують, в чому стратегія команди президента, якщо подивитись на законопроект, я кажу, а чи може бути стратегія в суцільній еклектиці? Там нахапали різних цікавих ідей, зліпили їх в одне, проте так, є певні моменти, які посилюють можливості президента впливати на рішення, на діяльність місцевих громад. Зокрема, в чому і критика була, як ви кажете, кураторів, вона стосувалася якраз в першу чергу, я так розумію, Інституту префектів та їх можливості призупиняти рішення місцевих органів влади, звертатись до Конституційного суду і таке інше. Крім того, там є зауваження певні, що стосується перерозподілу бюджетних коштів, доходів громади, держави. Тому плюс ще фінансування державне, повноваження. Тобто ціла купа проблем. Але я так розумію, що найбільше нарікань з боку західних партнерів особливо викликали дві теми. Це те, що стосується повноважень префектів, те, що стосується фінансування, більше три теми, і ще те, що не було інклюзивного цього обговорення, коли думки опозиції не враховували за рахунок того, що от є більшість, і вона все диктує, навіть коли є речі, дійсно, які потребують серйозних корекцій. А про те, що як це повинно функціонувати, немає повного розуміння в самій більшості. Тому завернули і сказали, що інклюзивність потрібна і таке інше. Президент врешті почув думку західних партнерів, сказав, так, і обговоримо, інклюзивність, але побачимо, чим це все завершиться. Дякую. Ну, мушу сказати, що у нас є зараз телефонний дзвінок, а потім я скажу і передам слово другому гостю. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Львівщина, Ігор мене звати. Хотів би задати вашим гостям таке питання по децентралізації. Я працюю в місцевому самоврядуванні, і я є противником того, щоб об'єднувати великі громади робити і не давати можливості об'єднатися двом-трьом селам і зробити собі територіальну громаду. Тому що ми бачимо, що твориться в Верховній Раді, як підкупляють депутатів. І це все перенесеться на місцеве самоврядування. Оті в містах будуть скуповувати ті голоси, будуть рішати на свої інтереси вирішувати, а оті села забудуть і все. І тому я вимагаю, навіть і буду петицію таку писати до президента, ми маємо об'єднувати села з селами, а не місто і село. Дякую, пане Петре. Перед тим, як відповісти, все ж таки хотів би нагадати, що по теперішньому закону, оскільки збереться маленька сільська рада сільських депутатів, і вони такого деколи понаприймають, але навіть президент не має права це відмінити. І я розумію тиск чи узурпацію влади, тиск на муніципальну владу, тобто на місцеве самоврядування. Але коли ми бачимо, що тут наші весільні фотографи, тобто нове скликання депутатів, таке вчиняють в Верховній Раді, то можемо собі сподіватися, а що ж тоді на місцевому рівні ще не до такого докотяться? Тобто ви за інститут префектів, чи вважаєте це, скажімо так, вимогу, яка мала би проходити через голосування конституційної більшості? Ні, ну... Вона в будь-якому випадку буде проходити через голосування конституційною більшістю, бо іншого механізму ухвалення змін до Конституції у нас немає. Відповідаючи на запитання шановного нашого глядача, я загалом погоджуюсь із тим, що він каже. Але тут є у нас одна дуже... Ви противник ОТГ? Ні, я противник штучного створення ОТГ за принципом просто рознарядки згори, що треба там терміново в такій кількості. Але чи це допоможе зменшити збиткові сільради, які тільки дотаційні? Думка, знову ж таки, справедлива, але так само є в кожному регіоні своя специфіка. Є більш заможні об'єктивно громади, є менш заможні громади. Це об'єктивна дійсність. Але я просто хочу сказати в цій ситуації, що у нас намагаються підлаштувати нашу систему самоврядування під європейські стандарти. Але там громади, вони формувалися історично і дуже довго. Тобто, наприклад, в Бельгії громади, які там є, вони набагато старші, ніж сама бельгійська держава, яка утворилася на початку 19 століття, а громади там існують ще з часів раннього середньовіччя. І зрозуміло, що громада, вона повинна існувати як щось об'єктивне. Не як щось створене там буквально за місяць там, чи навіть за рік, а те, що формувалося роками. Ну що ж, треба почати? Треба почати. Той шлях, який ми робимо, він, очевидно, не найкращий. І справді є оці проблеми, про які говорять громадяни, що часто ці громади створювалися досить штучно, тому що вона повинна бути, ґрунтуватися, об'єднуватися довкола чогось природнього. Ну, але поки що кращого нічого у нас не вигадали. І це так само дійсність. Стосовно інституту префектів, я нічого в ньому страшного не бачу. Це один із варіантів вирішення тих проблем, які у нас є. Стоп, якщо є префекти, то тоді для чого взагалі тоді депутати оті всі? Тим більше, особливо, якщо зважити повноваження районних рад теперішні, чи повноваження обласних рад, вони взагалі нічого не рішають. Для того, щоб здійснювати управління. Тому що префект, він не здійснює управління. Депутати, обранці народу, вони, нехай, щоб вони наголосують те, щоб їх народ вибрав, а простий префект, встановлений президента, відміняє одним указом. Відміняє, звертається в суд. Тому що це повинно стосуватися можливості... Раніше робила прокуратура. Ну так, а зараз прокуратура позбавлена контрольних функцій. Вона не здійснює функції загального нагляду. І в нас опиняється ситуація правового вакууму. У нас є телефонний дзвіночок, можливо, на ту ж саму тему. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Добрий вечір, це знову Костянтин. Будь ласка. Я хотів би дуже... У мене дуже велике шанування до Володимира Волі. Я його дуже поважаю і з його... з точкою зору дуже я його ціную, ми з ним вже спілкувалися колись. Я вважаю так, що громади, вони формуються за польським признаком. Це прихожани якоїсь церкви. А нам нужно сейчас вернуться к условиям, когда есть трудовые коллективы, когда по-настоящему производственные структуры формируют отношения на территориях, в которых они находятся. Это сельское, как говорится, коллективное хозяйство. Это именно, как говорится, те люди, которые работают на земле. Дякую вам за вашу пропозицію. Я до чого веду? Справа в тім, що гміни, ну, польські, це якраз в тому вони формуються дійсно. Там мають бути діючі підприємства, які дають податки на місцевому рівні. І, власне, це і є принцип створення ОТГ. Дивіться, насправді тут немає однозначних критеріїв, по якому чітко по цьому критерію можна... До речі, дякую вам за добрі слова. Пам'ятаю вас, як ми з вами спілкувалися. Що стосується взагалі цього принципів об'єднання в територіальні громади. Я думаю, що у нас з чисто нормальної ідеї знову... ми більшовицькими методами інколи наробили багато помилок, або роблять багато помилок. Не можна просто так загрібати під один критерій, якихось усіх змушувати об'єднуватися, гнатися за якимись штучними утвореннями. В чому штучність утворень? Штучність в тому, що, припустимо, у кожної громади, у вузькому смислі, у кожного села, є свої інтереси. Є декілька сіл, які мають спільний інтерес. В чому спільний інтерес? Вони поєднані трудовою діяльністю, вони поєднані тим, що вони знаходяться поряд якимись історичними зв'язками родинними. Колишня сільрада, да, от як, припустимо, є декілька сіл, залишається, вони маленькі села, є сільрада. Ця система збереглася ще з радянських часів, але через оце трудове об'єднання, да, трудове той. І певна спільність інтересів, хвилиночку, певна спільність інтересів все-таки існує. Але що стосується нашого глядача зі Львівської області, то тут оце якраз про спільність інтересів. Який спільний інтерес може бути у великого міста і у села, що знаходиться трохи подалі від нього? Тобто я погоджуюсь з тим, що якщо саме село не хоче приєднуватись до громади, якою є велике місто, от припустимо взяти Харків, так? Чи Дніпропетровськ. Насправді це окремий регіон, чи як там можна назвати, окрема округа, фактично, як раніше пропонувалася в попередніх моделях адміністративно-територіальної реформи, регіон і місто-регіон. Тобто, чому? Тому що у Харкові є свої специфічні проблеми, які існують у жителів міста. Це цілісний комплекс. А от у села, яке знаходиться за 20 кілометрів від нього, так, воно пов'язане певними робочими контактами людськими, на роботу їздять. Але все ж таки у нього можуть бути свої специфічні інтереси і потреби. Ви розумієте, уклад життєвий, він накладає якраз відбиток. І тому заганяти. І чому я виступаю проти того, щоб були обласні ради в тому вигляді, які є. Які спільні інтереси, припустимо, у Харкова чи Дніпропетровська з областю? Ви розумієте? А виходить так, що більшість депутатів обласної ради, вони або з Харкова, або з області, те саме, до речі, з Києвом, з Одесою, з великими містами, з Львівщиною. І фактично виходить так, що як ментально перевага у вирішенні цих проблем, вона зсувається все в бік міста, а не районів області. Знаєте, зважаючи на те, що ви, по суті, обоє на одній точці зору, є такий момент в програмі, коли ведучий змушений взяти на себе іншу точку зору, яка не є тільки ведучого, але вона також побутує і посеред населення, і, відповідно, серед глядачів телеканалу. Так ось. Я мушу вам заперечити, я змушений заперечити, бо тому що принцип формування сільських рад, районних рад, обласних рад і міських рад формувався партією, ще Комуністичною партією України, за партійним принципом. Якщо ти, скажімо, маєш велике підприємство і там або якийсь дуже великий колгосп, і там, скажімо, є секретар парткому, де більше 500 комуністів, це тоді селище. Якщо, скажімо, в тебе там 20 комуністів, тоді село. А коли так сталося, нема комуністів, тоді називався хутір. От я вам тепер хочу заперечити. Те, що було колись, коли були парткоми, то вже чорт зна коли, вибачте, було. А ви ж ту саму модель говорите? Ні, я кажу зараз про сучасні зв'язки економічні. А до сучасних зв'язків? Якщо є певні економічні зв'язки, склалися, що, припустимо, або навіть ще якісь. Треба враховувати демографічну ще ситуацію, багато чого іншого. Треба враховувати те, що зараз, а те, що було у парткомах. Ми не проти того, щоб змінювалася адміністративна система. Більше того, я вважаю, що те, що вони роблять з децентралізацією, це якраз ото еклектика, нахапались любителів. Пане Володимире, я як ведучий не мав би своєї точки зору казати. Я говорю просто одну з точок зору, які теж побутують в суспільстві серед глядачів. Так от, я знаю, і ви... То вже за царя пенька було. Ні, я тебе свіжу інформацію. Коли, скажімо, приміські села, де їхні мешканці тих сіл, працездатне населення повністю інтегроване в міську господарку, вони починають качати своїми тими, вони не називають їх конюхами, але тими депутатами сільської ради, приміської, починають качати права на рівні, щоб їм давайте нам то, щоб там тролейбус, наприклад, продовжити, а тоді місто закономірно ставить питання. Мер міста і місцеве самоврядування міське. І депутати міста кажуть, а чому, а з якої статі ми маємо давати? Давайте ставайте частиною міста і не будете нам пхати в палки колеса, коли, скажімо, треба каналізацію, коли треба транспортні зв'язки, коли треба ФАПи ваші закрити, а в зв'язку з тим, що всі ваші мешканці лікуються уже в наших лікарнях, міських і обласних. Це вже питання відносин між двома окремими громадами. Це якраз є нерозумна децентралізація. Нехай вони вирішують це, вони можуть розвивати свої зв'язки. А з префектами неможливо це вирішити? Чого ні? Та бо префект може зробити тільки те, що йому накаже президент. Ні, префект не буде управляти. Префект виконує виключно контрольні функції, може виконувати лише контрольні функції. Він може блокувати будь-яке рішення органу місцевого самоврядування. Який тоді сенс місцевого самоврядування? Але це ж не значить, що він буде блокувати будь-яке рішення. Для цього підстави потрібні. Для цього телефонний дзвіночок, можливо, він нас телефонний дзвіночок розсудить. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрый вечер. Я из Одесской области. Частенько вам звоню. По поводу этого всего, что сейчас обсуждается, мое мнение такое. Я живу в небольшом городке в Одесской области. И села, и все остальное. Значит, я думаю так. Город остается городом, село остается селом. Есть экономические связи, между ними есть, и они должны быть, оно так и должно быть. Но управлять городом, селом никак невозможно, потому что там сидят дилетанты, и их не все решения, которые им даются сверху, просто идут против того, что делают селяне на селе. Управлять должны громады сами собой, а городские власти, которые облсоветы, префекты, это все только могут контролировать, но ни в коем случае не влазят туда, куда их не просят. Це різні люди, різні структури, різні направлення. Дякуємо. А ми зараз, я пропоную все ж таки, тому що він, по суті, це була репліка, пропозиція, це не було запитання. Але я хотів би, щоб ви обговорили якраз у цьому світлі, під таким кутом, чому не дають повноважень облвиконкомам. Про це, до речі, говорили ті люди, яких потім згодом без суда і слідства назвали сепаратистами. Про це говорили ті люди на Західній Україні, мої земляки, які захоплювали обласну адміністрацію, районну, які блокували роботу державних установ. Ну, правда, вони потім виявилися революціонерами гідності, а там вже, відповідно, терористами-сепаратистами. Хоч і там були люди з українськими паспортами, які хотіли, щоб запрацювало місцеве самоврядування. Чому така фальш у ставленні, скажімо, державних чиновників київських чи, скажімо, міст-мільйонників до потреб менших міст, мешканців менших міст і населених пунктів дрібненьких, сіл, селищ, тому подібне? Ну, ви знаєте, тут, насправді, ця тема, вона сама по собі може бути обговорювана дуже-дуже довго. По-перше, треба підняти питання про необхідність адміністративно-територіальної реформи в Україні. Тому що нинішній адміністративно-територіальний устрій України абсолютно не відповідає реаліям сучасної України. Це ще колишнього УРСР. Ну так, причому там УРСР ще, знаєте, такої часів застою добрячого. Все змінилося, демографія змінилася, економічні зв'язки змінилися, все змінилося, необхідно проводити реформу. Це по-перше. По-друге, як на мене, то децентралізація повинна починатися саме з найнижчого рівня, з рівня цієї самої громади. Тому що саме громада може бути школою самоврядування і школою принципів самоврядування для кожного громадянина. Тому що, на жаль, за моїм досвідом, облради, обласна влада – це для більшості громадян достатньо абстрактно. А от конкретна місцева громада, де ти цього депутата і, наприклад, сільського голову бачиш щоденно, це вже конкретно. Ви говорите про міську раду і сільську раду, тобто справжнє місцеве самоврядування. А районні ради і обласні ради, це ще раз нагадаю, хоч ви зі мною не погодились, пане Володимире, це ще наслідки УРСР, коли були райкоми партії і обкоми партії. В нинішньому вигляді так. Тобто нам потрібно це все добряче реформувати, але от те, що можна вже реально робити, це от саме на місцевому рівні. І ще я би хотів додати стосовно оцих проблем, які у нас є, що, наприклад, місто, село, транспорт, створення громад і так далі. Шантаж місцями маленьких громад приміських. Якщо, знову ж таки, застосувати світовий досвід, не треба винаходити велосипед. Ніхто не заважає громадам стосовно конкретних проблем співпрацювати і дієво співпрацювати. Ну от, наприклад, в Німеччині є достатньо звична практика, коли різні міста об'єднуються і створюють єдину транспортну систему, яка охоплює не одне місто, а групу міст. І таких об'єднань там досить багато. І, наприклад, мегаполісів в нашому розумінні там досить мало, але при цьому дуже багато є агломерацій, які об'єднані, при цьому кожне місто зберігає свій окремий статус, але вони достатньо продуктивно співпрацюють стосовно вирішення конкретних питань, які є в інтересах кожного з міст. Транспортні питання, екологія, охорона природи, вода, будь-що, будь-які проблеми, які можна вирішувати. Тобто треба достатньо гнучко підходити до питань місцевого самоврядування. А я вам тепер скажу, як воно зараз відбувається. Коли, скажімо, мешканці приміського села, які мають свого такого сільського голову, якого кілька разів ловили на хабарах, бо тому що він пропонував землю і тому подібне, який лідирує у хабарах навіть у масштабах України, вони за нього тримаються, бо тому що їм це теж вигідно. І потім вони дуже ображаються, бо тому що міська рада Івано-Франківська, вона встановила обов'язково, щоб ті люди з приміського села, які поставили таку, скажімо так, незалежницьку позицію, такі міні-сепаратисти, щоб вони лікувалися у міській лікарні міста Івано-Франківська на платних умовах. Бо вони не мешканці міської територіальної громади. Ви розумієте, до чого та війна дійде? А префекти, я вважаю, ну, я не маю права тут свою точку зору, вони ще більше, бо тому що тут додається тоді ще і політична складова. Типу, а чиїх ви будете? Чи ви наших? Сільський голова теж має бути, має часто якусь партійну приналежність. Якщо говорити про лікування представників однієї громади, жителів на території іншої за кошти, тут префект нічого не може зробити, втручатися. Це питання, які не стосуються конституційних засад. Там, власне, наскільки зрозумів в законопроекті, йдеться, що якщо це порушує Конституцію... Там навіть слова про обовиконкоми немає. Ні, та виконкому. Якщо порушує Конституцію, те чи інше, той чи інший рішення... Деколи сільська рада таке може прийти рішення, що там... То тоді це воно призупиняється. А коли стосується, хто там куди тролейбуси не пускає, чи хто там буде в сусіднє село їздить, чи в місто в сусіднє їздить безплатно лікуватися, це не компетенція префекта. Це тут немає підстав префекту втручатися. Дякую, сподіваємося, що воно буде все коректно і в такій цивілізованій формі, і не викличе, власне, оці містечкові сепаратизми, які будуть маскуватися під виглядом економічного націоналізму. Я навіть таку версію у Франківщині позавчора там був на суді в Коломиї, навіть таке почув, що от ми є економічні націоналісти по відношенню до Франківської міської ради. Гаразд, ми йдемо далі. Верховна Рада ухвалила закон про повну середню освіту. 327 депутатів віддали свої голоси за цей документ. Окрім іншого, він передбачає 3 моделі вивчення української мови в школах. Перша модель передбачена для корінних народів, зокрема кримських татар. Вони вчитимуть рідну мову з 1 по 12 клас паралельно із вивченням української. Друга модель для шкіл із мовами національних меншин. Материнською мовою там навчатимуть у початкових класах, далі буде поступово збільшення навчання української. До кінця школи 60% уроків мають бути державною мовою. Третя модель працюватиме для решти національних громад України, зокрема російськомовної. Головна відмінність від попередньої моделі – не менше як 80% учбового часу має бути державною мовою. А після закінчення середньої освіти хлопчикам залишається не так багато часу і до армії, бо президент, як ми чули, підписав відповідний указ. Нагадаю, раніше через розширення використання державної мови в шкільному навчанні ускладнилися відносини між Україною та Угорщиною. От так сталося, що ми троє тут україномовних українців. І ми прекрасно розуміємо про історичну даність, яка називається російськомовні українці. Тобто ми працюємо в середовищах, де більшість людей російськомовні, але згідно законів, чи циркулярів, чи поваги до державної мови, вони змушені бути україномовними. Я маю на увазі, я як на телеканалі працюю, і відповідно ви теж в своїх, ну скажімо так, експертних середовищах. І ось ми, як україномовні, прекрасно розуміємо, що те, що буде робитися революційним чином, а не еволюційним, воно дасть негативні плоди, в тому числі політичні. Як ми, наприклад, не випадково згадали у погіршенні стосунки між Україною і Угорщиною, бо тому що Угорщина надзвичайно ревно і ретельно відслідковує права, ущемлення прав угорськомовної громади на Закарпатті. От давайте ми, як україномовні українці, вірніше ви, я ведучий, я тут просто вам маю надавати слово і хронометраж відслідковувати, і щоб ви не вискакували за межі теми. Будь ласка, ваші пропозиції стосовно того, щоб влада знов вкотре не накосячила, і щоб ми не мали ще погіршення умов не тільки між Україною і Угорщиною, яка зараз на найближче десятиліття буде блокувати всі наші так звані євроатлантичні устремління, але й взагалі по периметру кордону. Пане Петре, пане Петре, з вас почнемо. Ну, це питання так само дуже складне. Тут треба розуміти, що у Угорщини, то, в принципі, ні з ким із сусідів немає нормальних стосунків. Рівень Києва. Найбільший... Ви відчуваєте роздратування місцевих киян до нас, скажімо, приїжджих україномовних? Ну, знову ж таки, це питання достатньо, знову ж таки, непросте. Хоча я, наприклад, все своє життя прожив в Києві з 2 років, тож я себе так само киянином уже вважаю. І я хочу сказати, що Київ, він так само дуже різний. Дуже різний, дуже неоднорідний в цьому питанні. Стосовно мови, то ми повинні з вами розуміти одну просту річ, як на мене. Для того, щоб політика була нормальною, адекватною, щоб вона не провокувала якісь відповідні конфлікти, ми всі повинні з вами прийняти дві тези прості. Перша теза. Державна мова у нас українська, і це означає, що громадянин України повинен володіти нею в достатньому обсязі, аби спілкуватися з державою і все, що стосується виконання функцій спілкування з державою. Тобто там подати заяву, оформити якісь документи, розуміти закони, які видаються для нього, тощо. При цьому сфера приватного спілкування, вона не повинна стосуватися держави взагалі. Це сфера приватного життя громадянина, і держава її регулювати не може. Отже, освіта повинна бути спрямована на те, щоб дати громадянину достатній обсяг знань державної мови, щоб це дозволило йому далі вчитися в українському вузі, працювати на українській держслужбі тощо. Дякую. А як він буде ці знання використовувати, це його приватна справа. У нас є телефонний дзвіночок, можливо, до цієї теми. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Чи репліка? То я в студії. Так, будь ласка, ми вас чуємо. Україна чує вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Я дзвоню вам з Львівської області. Будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, от питання про мову ведеться в студії. Так, будь ласка. Я хочу дізнатися, ні з одної передачі, я не знаю, скільки шкіл української мови є в Російській Федерації, де багато українців. Дякую за питання. Я, до речі, можу відповісти, бо я спілкуюся з українською діаспорою Росії. Можу сказати, що в Тюмені є 3 недільні школи. В Тюмені, але там в Нижньовартовську, здається, 2. Але там дійсно багато українців, і вони швидше всього, що вони там не стільки мову вивчають, стільки етнографічні наші інші напрямки, там, пісенний, там, ну, етнографії. Але, пане Петре, у вас є, вирішує, пане Володимире, у вас є можливість якраз відповісти, дозвонюся зі Львова. Про кількість не знаю, але я так думаю, що там шкіл з викладанням української мови дуже мало, хіба що якщо де компактно, це у Західному Сибіру, де громади є, факультативно або у якості якогось такого додатку. І до тої теми, до примирення, щоб ми не пересварилися на мовному питанні. Що стосується Києва, я думаю, що багато стереотипів, які через політизацію цього питання накручуються. В Києві немає роздратування з приводу української мови. Я думаю, що ті політики, які починають говорити, що ти говориш правильно, а оця українська мова правильніша, ніж твоя, вони роблять, знаєте, таку провокацію. Насправді у Києві більшість розмовляє місцевим діалектом української мови. Так, у діловій сфері часто використовується російська мова, але якщо говорити про Київ, побутове спілкування, так? Ну, це свій діалект, своя специфіка на Дніпрянщині. А як провокуються різні речі? Тобто ми, коли слухаємо, в Києві люди з багатьох регіонів. От діалекти можна Харківщини, припустимо, Сумщини, Чернігівщини, Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина, Житомирщина – це однакові діалекти. Поділля – це дещо інший діалект. Західна Україна, це Волинь, Львівська область, це інший діалект. Закарпаття – це інший. Тобто ми відчуваємо ці діалекти. Ви розумієте? А говорити так, що от прямо українську мову ніхто тут, просто коли діалекти на себе звертає увагу, люди розуміють, що... Коли Аваков називає російську мову... Слобожанським діалектом, це правильно? Російська мова – це не слобожанський діалект. Є суржик, він слобожанський, він на основі української мови, просто українська мова з додаванням російських слів. Причому за правилом, що коротше вимовлюється, да, слово, взагалі характерно для Наддніпрянщини, північної частини, робе, пише, таке інше. Що стосується Угорщини і інших всіх оцих нюансів. Я думаю, що все ж таки той закон про середню освіту, він трошки, а може й значно може пом'якшити суперечності між Україною і Угорщиною з приводу мови навчання. Чому? Тому що там доволі високий відсоток залишається для навчання національною мовою. Проте у відносинах між Угорщиною і Україною є декілька проблем, які навіть крім цього можуть не дозволити розблокувати нормальні, щоб покращити відносини повністю. Це питання адміністративно-територіальної реформи в Закарпатті, 4 районів, між якими буде поділено територію компактного проживання угорців. Тому є сподівання, що цей закон, який прийнятий про освіту, він дозволить пом'якшити відносини. Що стосується російської мови, білоруської мови, я думаю, було б правильніше все-таки збільшити відсоток викладання російською, білоруською мовою, тобто слов'янськими мовами, східнослов'янськими, спорідненими з українською. Чому збільшити, але не такий самий відсоток? Тому що це споріднені дуже мови. Я не бачу проблеми в тому, щоб навчати. Я навчався у місті в той час, коли переважна кількість шкіл була російськомовні з 1-го класу, з 2-го, з 3-го класу починалося викладання української мови, а середовище воно все рідно україномовне. І у нас навіть приїжджали з батьками діти, коли батьки приїжджали з Узбекистану, у нас навчалися з Узбекистану, діти українську мову в школі вивчали, і нічого страшного в тому немає. Дякую вам, і особливо дякую за те, що ви взяли мою подачу, яку я запропонував від україномовної українців, які тут зараз в студії. І нагадати я хочу, так сталося, в 1999 році я стажувався в Канаді. Тоді була Нова Скоша, Нова Шотландія, в провінції Нова Шотландія, Галіфакс. І в Далхаус університеті. І я мушу сказати, що ми тоді окремо розглядали питання, власне, франкомовної меншини квебекської і Монреалі, Франції, яка тоді ставила питання навіть до відділення. Тобто вони були, по суті, справжніми сепаратистами. Згодом канадський уряд, це просто, я достеменно тут володію, це було в 99-му році, і ми знаємо, що за ці, по суті, 20 років, які минули, немає проблеми Квебеку, але при тому всьому, кожен, хто, скажімо, планує себе реалізовувати в державній службі чи на державній посаді, змушений знати французьку мову. Ти в армії в Сполучених Штатах, я нещодавно спілкувався з полковником канадської, ветераном, тобто пенсіонером канадської армії, він був експертом у нас по збитому літаку, він льотчик, полковник, і він сказав, що до майора ще маєш шанс якось дослужитися, якщо ти не знаєш достеменно французької мови так, що без помилок, тобі далі нема кар'єри. І я до чого веду? Якби ми тут, українці, україномовні українці, сказали, що непогано було б ще й не забути російську мову, бо географію не закреслиш. І справа в тім, що якщо нам така дана даність, що в нас є і україномовні українці, і угорськомовні українці, і російськомовні українці, то треба це зробити в плюс, як то кажуть, во благо. І я вважаю, що я думав, що ви б мене теж підтримали, що знання мов, воно допомагає в житті. Хоч і особливо, коли деякі наші земляки, ну я вважаю, я галичанин, западенці, гандлять западенців, роблять їх нетолерантними, коли вони говорять, що тільки все україномовною, навіть українською мовою, навіть на рівні побутового спілкування. Ну, це окремі люди, які носом крутять. Чому вони при владі, ті дегенерати? Є такі російськомовні, невеличка купка, які змушують всі говорити тільки... Давайте так, просто є люди, які вони опиняються у фокусі, на них звертають всю увагу. Я, припустимо, коли читаю коментарі під своїми відео, то є люди, які просто, от знаєте, ненависть до української мови. Просто тупа така, глуха ненависть. Я це теж не приймаю. Це насправді невеликий відсоток, і вони це той. Помимо носія. Так само, хто там, що в тролейбусі сказав у магазині, от трохи не так. Це, я вважаю, ненормально. Люди розмовляють так, як вони розмовляють. Розмовляють вони загалом місцевими діалектами, чи як прийнято. Але питання тут не в тому, хто як у побуті розмовляє. Питання в тому, наскільки ми виявляємо пошану до української мови як державної. Оце, я думаю, головне. Я думаю, це без питань. Ми всі визнаємо, що державна мова є єдиною державною мовою. Є багато спекуляцій з приводу того, от, припустимо, ті, що сепаратисти на Сході, оті всі, це люди, які просто-напросто мають ненависть до української мови, не розказують, що їм от хтось заважає. Насправді ми ж знаємо, що... Не будемо політизувати, бо там війна, там люди шостий рік в підвалах сидять. Навіть в радянські часи на території України всі учили українську мову. Навіть в російськомовних школах. Але в Слав'янську, нагадаю, в Слав'янську в 13-му році був найбільший парад вишиванок на Луганщині. Гаразд, ми йдемо далі. Росія в Раді Європи вимагає відреагувати на заборону російськомовної реклами в Україні. Нагадаю, що відповідний закон сьогодні набрав чинності. Згідно з ним, вся реклама на телебаченні, радіо, а також друкованих виданнях повинна бути тільки виключно українською мовою. За порушення накладатимуть значний штраф. У Росії це назвали дискримінацією. Зокрема, заяву зробив постійний представник Росії при Раді Європи Іван Султановський. Він закликав Раду Європи відреагувати на таке рішення України. До речі, україномовний. Він прекрасно знає, Султановський, українську мову. І, власне, пане Петре, в цьому ракурсі, от ми перед цим великий блок такого говорили, чи допускаєте ви, от щоб політизували питання мови, отак, як це, скажімо, зробив пан Султановський? Ні, ну його постійно політизують. Тут якби немає нічого такого особливого. Але ж ніби електорат пані Фаріони Ніцой зменшується. Ну, в політичному сенсі. Ми читаємо, що вони, по суті, себе загнали в маргінальну нішу. Праві і ультраправі, які піаряться на темі мови. Ну, не тільки ж праві і ультраправі піаряться на темі мови. Є ті, що на темі російської мови теж стали маргіналами? Ну, і як сказати, маргінали вони чи ні, це, знову ж таки, питання відносне, тому що тут завжди результат на табло. А результат так або інакше минулі вибори показали наступні, що друга політична сила після «Слуги народу» – це опозиційна платформа «За життя», які, до речі, тему мови достатньо активно використовували, використовують і, я думаю, будуть використовувати, постійно наголошуючи на необхідності закріплення відповідного статусу для російської мови. Зрозуміло, що вони таким чином апелюють до виборців власного регіону, базового, електорального, акцентуючи на їх запитах до конкретно своєї політичної сили. Тож нічого дивного у цьому немає. І тема мови, вона у нас в політиці буде достатньо довго актуальною, значимою. І, в принципі, я думаю, що так або інакше її будуть торкатися, її будуть в політичному контексті згадувати. Стосовно реклами, ну, знову ж таки, у нас ж немає невід'ємного конституційного права людини на споживання реклами. Я думаю, що частина громадян, якби їм взагалі ніякої реклами не показували, вони би зраділи і сказали «Слава Богу!». І ви розумієте, можливо, для когось, хто, наприклад, там якось з якихось причин не дуже добре в Україні українську мову розуміє, це, знаєте, як манна небесна, що ти з цієї реклами звільнився нарешті. Скоро і будильники реклами. І вона тобі жити не заважає. Тож я думаю, що в цьому конкретному випадку російська делегація трохи б'є, як то кажуть, в молоко. Дякую. Питання до вас коротеньке, і таке саме питання, готуйтеся, я вам задам, пане Володимире. Чи вірите ви, бо я не випадково назвав вам приклад, який я привіз з Канади, де я стажувався після закінчення Академії державного управління при Президенту України. Так от, запитання, чи вірите ви, що теперішня українська влада, це має на увазі президентська вертикаль, законодавча вертикаль, ну і на муніципальному рівні, що їй вистачить державницького розуму за прикладом, власне, вгамування пристрастей з франкомовною меншиною Канади? Аналогії. Чи вірите ви? Ви розумієте, на жаль, будь-які аналогії Канади і інших європейських країн для нас не прийнятні. З однієї простої причини. А в основі суспільств, які в тривалий час в Європі вибудовувалися, лежить один ключовий принцип – взаємоповаги. Тобто у нас, ви знаєте, часто... Ні, кожна держава хоче асимілювати своїх членів, бо так легше управляти. Це історично склалося. Це якщо ми живемо за логікою 19-го сторіччя, то так воно і є. Хтось живе в 19 сторіччі, хтось живе в 21 сторіччі. Ну, мова глухонімих, вона взагалі би весь світ об'єднала, бо вона одна для всіх. В 21 сторіччі ти розумієш, якщо ти живеш в 21 сторіччі, ти розумієш одну просту річ, що зараз найбільша сила – це м'яка сила. І найбільш ефективний спосіб забезпечення, в тому числі і політичного домінування через культурне домінування – це виробництво контенту, виробництво продукту, культурний наступ. Завдяки якому, наприклад, завдяки тому, що британці зараз зняли найбільш популярний серіал для дітей молодшого віку «Свинка Пепа», так завдяки цій «Свинці Пепі» зараз весь англомовний світ, діти, говорять з британським акцентом. Тому що вони слухають британський культурний продукт. Розумно. І це зразок м'якої сили і м'якого культурного домінування. Я би ще навіть додав не тільки м'якої сили, але і фінансування. Бо в нас часто люблять до глибини серця, всі там кажуть, до глибини душі Україну, а не до глибини кишені. І коли, скажімо, я говорю, я ж україномовний і в побуті, в житті, і це мене теж болить. Коли говорять, так ви зробіть українську мову престижною, так як колись, пам'ятаєте, коли з'явився серіал «Альфа». Про Альфа. Я вам скажу так, коли почали... А там треба фінансувати. Дублювання фільмів, мультиків. Коли почали крутити турецький серіал про тую, як її, Роксолану, да? То я це сиджу, дивлюсь, пенсіонери дивляться, і як вони розмовляють про події. Я думаю, скоро всі пенсіонери стануть фахівцями по історії султанської Туреччини, Османської імперії, будуть знати, як влаштована там була структура. І тепер стосовно порівняння, стосовно того, чи вистачить державницького мислення за аналогією з канадською владою. У Канади своя історія співіснування британської, англомовної та франкомовної частин. Це декілька століть. Тому там дещо специфічна ситуація, от вона розвивається так, як розвивається. Знайшли мову. Крім того, французька і англійська мова, вони не належать навіть до однієї групи. Це дві окремі романська група і англосаксонська. Українська і російська – це одна група, східнослов'янські мови. Тому, знаєте, тут питання все ж таки в Україні, я думаю, буде знайдено цю, знаєте, золоту середину в цьому питанні, що стосується застосування мов національних меншин, в тому числі російської. Це непростий шлях, але багато чого непростого ми пройшли за останні 30 років, особливо за останні 6 років. Це еволюційний процес, ми бачимо, як в політичному полі змінюються всі ідеї, які політики висувають, піднімають в політичному полі, вони рано чи пізно з часом проходять через оце випробування часом, і випробування виборами. Ну, виходить, що так, ви розумієте? Тому побачимо, що воно буде. 2,8% взяли націоналісти. Це разом усі, так, 4 політичні сили. 2%. Але їхню тему перехватив Порошенко. Так, Порошенко, так. І він цю тему зараз використовує. Давайте про трупів не говоримо. Ну, виходить, що з одного боку 10% з другого, а вся Україна посередині. Гаразд, нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. А ми йдемо далі. Міністерство культури готове презентувати, увага, законопроект про дезінформацію. Текст уже готовий, завтра посадовці винесуть його на обговорення. Деякі деталі розкрив голова спілки журналістів України Сергій Томіленко. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що уряд не відмовився від ідеї запровадження кримінальної відповідальності за дезінформацію. Зокрема, передбачені штрафи та заборона займатися журналістикою за, цитую, «свідому та систематичну дезінформацію». Також уряд хоче створити Офіс уповноваженого з блокування контенту. Публічне обговорення законопроекту триватиме місяць, потім його розглянуть на уряді і передуть до Верховної Ради. От ми маємо черговий... Я не знаю, чим треба думати, бо тому що в мене деколи складається думка, що більшість телеканалів, зважаючи на їхню політичну заангажованість, вони, власне, займаються систематичною дезінформацією. Але якщо закрити їх, то тоді взагалі нема що подивитися. Пане Ветре, ваша думка, чи взагалі припустимо, коли, скажімо, будуть боротися з критичною пресою, взагалі з критичними журналістами, з критичними ЗМІ, от, власне, тим, що буде хтось визначати, що, буцімто, його треба покарати на 2 мільйона гривень моральних збитків покриття за пошкодження репутації, чи щось подібне? Таким чином боротися з свободою слова? Ну, на жаль, навряд чи таким чином вдасться перемогти дезінформацію, тому що, ну, це не якась, знаєте, унікальна думка. Зараз це достатньо популярна тема соціальної філософії, що ми живемо в так звану епоху постправди, коли тлумачення і оцінки заміщають собою факти і породжують оці достатньо складні процеси, що в кінцевому рахунку зараз якоїсь об'єктивної інформації треба дуже довго шукати, і ти її часто не знайдеш. І фактично ми перетворюємо аудиторію на споживачів оцих самих інтерпретацій, цієї самої постправди. Тож проблема є. От, на жаль, зараз у нас була ця катастрофа, пов'язана з українським літаком. Ви розумієте, якої тільки ахінеї, даруйте на слові, я не прочитав і не побачив у вітчизняних ЗМІ. І ніхто за це відповідати не буде. Вони несуть паніку, вони лякають людей, хайпують на цьому. Ну, для того, при цьому часто це робиться не заради того, знаєте, щоб просунути якусь, а просто щоб набрати певну кількість лайків, чи навіть не кількість лайків, а кількість переходів. Це марнославство за посиланням. Але, ну, це не тільки марнославство, це заробітки ЗМІ, які таким чином от, ну, просто заробляють собі аудиторію, привертають увагу до себе. Аудиторія таким чином на хайпі переважно ж неякісна. А їм то яка різниця? Їм головне мати, бодай, якусь аудиторію. І, наприклад, наші українські громадяни, які звикли ставитися з повагою, щонайменше до ЗМІ, вони часто сприймають цю інформацію як щось об'єктивне. І це, знову ж таки, створює відповідну ситуацію нестабільності в суспільстві. І з цим треба щось робити. Дякую. Ваша точка зору, взагалі, що таке дезінформація? І, власне, у виконанні уже нової команди, в що це може перетворитися? Дезінформація, це можна говорити про міру дезінформації, якраз про інтерпретації, ті, що говорив. Ну, ми даємо різні точки зору. Ні, це не різні, я з ним погоджуюсь у всьому, що він сказав. Просто дезінформація, це міра дезінформації, це міра інтерпретації, наскільки інтерпретація відхиляється від факту, з приводу якої інтерпретація. Тому говорити, за що карати, в такому смислі. Чи то, що неправильно зрозуміли, тому що так було написано, і просто озвучили версії, що це могло, да? Я як просто аналітик теж відслідковую певні речі, ага, ось трапилося те-то в тій країні чи в нашій країні, неоднозначна подія, а що це може бути? Мене запитують, що це може бути, я вимушений, я висуваю декілька версій. Якщо мене будуть карати за те, що я якось висунув декілька версій, а деякі версії комусь вважаються неправдоподобними. А до того йде. І врешті вони не співпали з тим, що насправді це було, то це одна історія. А коли будуть карати за відвертий наклеп, це інша історія. А взагалі-то, якщо є неправдива інформація, позов до того, хто видав неправдиву інформацію, це практика, яка не потребує окремого закону. За наклеп, можливо, в закони вже існуючі внести певні додатки, що якщо це наклеп відвертий, псування репутації, то, будь ласка, звертайтесь до суду, і суд вирішує. Але пан Петро якраз наголосив на тому, що зараз йде така конкуренція жорстока, що часто журналісти самі і ЗМІ не перевіряють інформацію, тобто не займаються факт-чекінгом, і вони вкидають, а потім їх за це можуть взагалі закрити за один там випадок. Ну, ви розумієте? Суд, позов у суд і все. Тут треба, просто законодавство треба врегулювати так, щоб ця система ефективно працювала. Ні, я просто хотів би наголосити один момент, що якщо є суб'єкт, який може подавати в суд, кого зачепили. А якщо, даруйте, там просто написали, що, наприклад, там висадилися прибульці, там десь під Києвом, і там свідок побачив, хто буде подавати в суд? Прибульці, яких немає? Чи свідок, якого немає? Чи журналіст? А першоквітневі жарти куди подіти? Це взагалі абсурд. А взагалі жарти куди подіти? Гаразд. А ми переходимо до іншої теми. Майже 2,5 сотні випадків порушень свободи слова зафіксували торік в Україні експерти Інституту масової інформації. Більшість моментів стосувалися фізичної агресії проти журналістів. Уперше за останні 3 роки в Україні сталося вбивство журналіста. В червні в лікарні після нападу помер черкаський журналіст-розслідувач Вадим Комаров. Серед регіонів за кількістю порушень лідирує Київ. Друге місце посіла Одещина, на третьому – Волинь. У порівнянні з 2018 роком ситуація погіршилася, відзначають експерти. А причини вони вбачають у малорезультативних розслідуваннях порушень, зростанні тиску медіавласників і політиків, а також у слабкій солідарності в середовищі журналістів. На непідконтрольних територіях України робота незалежних журналістів залишається або практично неможливою, або суттєво утрудненою. Зверніть увагу на в зоні бойових дій, по суті, менше випадків порушень свободи слова, хоч логічно там треба, там цензура є, так звана військова і тому подібне, ніж у місті Києві, в столиці України. Власне, я до чого веду? В нас це тема, ми зараз трошки більш детальніше на цьому зупинимося, бо тому що, наприклад, завтра я повинен йти від телеканалу, там буде розглядатися на Комітеті свободи слова, вірніше не свободи слова, а по інформації, очолювано Сашою Ткаченком, нашим колишнім колегою, питання оце, власне, цього закону про цензуру, як ми називаємо журналісти, новітнього, так? І мене зразу попереджають, що там будуть карасі, як ми називаємо качечки-карасики, це ультранацисти, так? Неонацисти, як дехто каже. Бо вони буцімто зараз систематично погрожують, калічать журналістів, перешкоджають здійсненню їхній журналістській діяльності, до речі, безкарно перешкоджають. Бо жодного випадку в нас переслідування, кримінальне переслідування і доведення до судового рішення, яке вступило в законну силу, за статтею 171 Кримінального кодексу, нагадаю, це перешкоджання журналістській професійній діяльності, немає. Ваша, власне, точка зору, у вас є тут по 2,5 хвилини, власне, що взагалі відбувається в медіапросторі і хто ці укурки, так звані активісти, які блокують і перешкоджають, калічать, погрожують і навіть вбивають, наприклад, це з покійним Олесем Бузиною, навіть вбивають журналістів? Ну, там стосовно... Ну ви не боїтеся обговорювати тему неонацизму, який частково фінансується навіть українською владою? Не боїтесь в студії обговорювати, я сподіваюся? Ні, ну те, що він там фінансується, наскільки я розумію, там... Ну, Е-14 фінансується вже у вигляді муніципальної варти Києва, здається, 12-14 мільйонів гривень на цей рік закладено. Ну, знову ж таки, там, для того, щоб когось оцінювати відповідним чином, це треба, наприклад, щоб оцінювати когось як екстреміста, треба провести відповідне дослідження. Тобто, ви маєте мені розбити голову завтра, і я тоді маю прийти окривавлений в студії і сказати, в нас таки існує неонацизм? Ну, знову ж таки, тут треба показати і пояснити, що в даному випадку це не бандитизм, наприклад, а саме от якісь політичні переслідування. Я, оскільки в цю ситуацію не вникав, то я оцінок давати цим людям не можу. Але проблема те, що у нас справді підміняється держава і державна влада як єдиний нормальний інструмент сили, застосування сили і закону, підміняється тими людьми, які самі себе проголошують кимось, активістами, там, голосом правди. На чиї гроші вони взагалі ходять? То ця проблема є і вона очевидна. Ви у нас запитуєте, ми що, два грошових мішка чи що? Ні, от ваша точка зору. Я їх точно не фінансую. Справа в тому, дивіться, вже ж були позови, коли б нам сказали, що неонацистська організація, да? Суд показав, що ні. Це неправдиве твердження. Тому зараз у нас будь-які твердження, це питання, які оскаржуються. Маєте право з Конституції, право на оціночне судження. Це про те, що ми казали вже частково про правду, неправду. Якщо ви так думаєте. От дивіться, причому тут я думаю. Якщо я скажу щось, на мене позов у суді буде. Тому якщо або треба довести в судовому порядку, що ці люди дійсно то, або ми можемо говорити... Вони самі демонструють фотографії, де вони хай Гітлер говорять. А це не є критерієм, розумієте? Нацизм – це дуже конкретна річ. Що стосується ще загибелі травмування журналістів. Багато випадків, коли журналістська діяльність пов'язана з розслідуванням тих чи інших кримінальних якихось справ, оборудок. Тому говорити, чому гинуть журналісти, так, можливо, це пов'язано з діяльністю з боку якихось політичних або навколо політичних. І я думаю, бездіяльність влади. Є бездіяльність влади, є вади судової системи, яку ще не дореформували. Тому тут багато усіх причин, через які журналісти страждають. Я думаю, що от ви зачепили тему нацизм, неонацизм, качечки, карасики. Це все були, по-перше, оціночні судження. По-друге, я вам скажу, що у всьому світі класифікується, а націоналізм вважається як такий, який державостворюючий чинник. Всі держави створювалися, власне, на теорії після феодалізму і націоналізму. то націоналізм – це йшов любов до свого. Ну, а нацизм – це йшов ненависть до чужого. І, власне, коли йде ненависть не тільки, скажімо, як до російської мови, чому нас називають проект «Антиросія», не Україна, а «Антиросія», йде ненависть навіть до носія мови, навіть до російськомовного українця, йому говорять, що ти вже сепар. Вибачте, це є окремі політичні групи, які так вважають. Чому вони не маргінальні? У більшості України немає жодного негативного ставлення до жодної мови і до жодного діалекту української мови. Це ви так думаєте, чи ви так хочете думати? Це я так бачу, по життю бачу. Я живу в різному середовищі з різними людьми. У вас хвилина якраз на цю тему. Ні, ну я погоджуюся з тим, що було сказано, і в принципі хочу додати лише одне, що найбільша проблема, яка у нас справді є, це слабкість держави і слабкість державних інституцій. Всі ці речі повинна вирішувати держава, встановлювати, хто є екстреміст, здійснювати монополію на силу, переслідувати тих, хто застосовує силу замість держави. Це все повинна виконувати держава. І поки держава у нас слабка, все, що завгодно може трапитися. Дякую. Ви знаєте, я мушу тут сказати, що ви назвали правоохоронні органи. А мені здається, в цій ситуації вони виступають радше як владоохоронні органи. Бо тому що я знаю по своєму прикладку, коли я позавчора приїхав, у мене був суд, Коломийський міжрайонний суд. Мені поновили обвинувачення в державній зраді тільки через те, що я відмовився йти на війну, вбивати своїх співгромадян, яких тоді в 2014 році казали, що вони сепаратисти, причому без рішення суду, які вступили в законну силу і тому подібне. Тобто, по суті, терористами і сепаратистами називали би так само і моїх земляків, які в Франківську спалювали Івано-Франківське обласне СБУ, захоплювали кімнату зброї, блокували обласну адміністрацію, захоплювали, тобто державні установи і тому подібне. І сесії міських рад Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської, нагадаю, вперше, тоді саме ще до тих гарячих подій на Майдані, сказали, що вони відмовляються виконувати рішення київської влади, всеукраїнської влади. От хто тоді сепаратисти? Але ми не будемо. Це завтра, до речі... І ті сепаратисти, якщо вони відмовляються визнавати владу Києва. Я вважаю, що сепаратистом може бути тільки та людина, яка розколює українців. Гаразд, я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політологи Володимир Воля та Петро Олещук. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. І шукайте телеканал КРТ нарешті і у Телеграмі. Попереду багато цікавого.